Міні-ПК, трішки S7. Замовив з США на Амазоні. Це мій улюблений мобільний процесор для міні-ПК AMD Ryzen 7 7840HS на дуже потужній вбудованій графіці Radeon 7780M. Ми пограємо, потестуємо саме на каналі Технозон Україна. Поїхали! А знаєте, що я вам дам ще? Я вам дам альтернативу, бо, ну, звісно, на Amazon не кожна людина буде замовляти. Можна замовити ще у Китаї, на AliExpress, але там ми можемо з вами, знаєте, що замовити? Ми можемо з вами замовити там аналог, який є ліпший за ті самі гроші. А це, щоб ви розуміли, слухайте, ну, по-перше, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. А також посилання усі під відео і на Китай, і на Амазон. І, звісно, під відео є посилання на телеграм-чат Технозон Україна. І, звісно, на телеграм-канал Технозон Україна, де ви можете почитати новини, різні акції там на різних магазинах. І, звісно, просто-напросто почитати наші анонси. Далі. Цей міні-ПК я відкладаю, бо ви зараз побачите його на розпаковці. Чим він цікавий для нас? Він цікавий тим, що він коштує 569 баксів, а в Китаї аналог в нас коштує 575, і це в нас оце OEM Білінка, OEM АЗВ заводу. Вони взяли, трохи змінили форм-фактор, бо оригінальний Білінк SR7, він металевий повністю, в ньому трохи інша компоновка цих портів, і він дійсно крутий. Можете подивитись наш огляд на трохи інший наш Білінк, ми теж закинули у відео вам посилання, але цей міні-ПК. Цей міні-ПК досить потужний, дивлячись на те, що в ньому встановлена DDR5, 5600 МГц, Wi-Fi 6, 2,5-гігабітний порт, в ньому встановлено PCI-Express 4X4 і можна доставити ще один до 2 терабайт. В ньому пам'ять працює у двоканальному режимі, хоча у субканалі вона працює 4 канали по 32 біт. Також тут усі форсять, що, ну, тут, звісно, 5,1 ГГц у турбобусті. Тут усі форсять, що можна там у щось грати, якісь цифри показують, CS:GO 56+. Ну, давайте так. CS:2 я грав 120-170 FPS на середніх налаштування графіки. У PUBG я грав до 80-90 FPS на низьких і на середніх налаштування графіки. Навіть у Кіберпанк можна пограти. У Кіберпанк, у Horizon, звісно, про танчики я вже мовчу, зараз потестуємо це все. Танчики навіть не запускав, бо там більше 100 FPS, можете спокійно грати. Але стосується це ж не тільки гри, ви ж можете його купити для, наприклад, програмування, для роботи з графікою. Так він це все може, я поясню далі, які тести ми робили. Звісно, ви можете його купити для розваг, для домашнього використання і для офісного використання. Це такий собі універсальний міні-ПК за більш-менш нормальну ціну. І саме прикол, що ви можете його просто-напросто перетворювати на повноцінний ігровий ПК, бо через є GPU, через зовнішню відеокарту, через перехідник, ви можете туди втулити, наприклад, 3070, 3090 чи 4060. Я знаю, зараз вже четверту серію через ці перехідники брендові, є Asus, є Razer, ви можете поставити і грати. Я навіть у відео показував, як це робив. І там же ви PUBG пограєте не до 80, а до 170 FPS. І буде вам просто-напросто диво. Крутий міні-ПК. Я зараз переходимо вже на розпаковку, потім робимо тести і висновки. Трішки, ось такий міні-ПК. Дуже крутий, бо це в нас вже дуже відомий процесор AMD Ryzen 7 7840HS. 32 ГБ в нас пам'яті, сховище 500 ГБ, Wi-Fi 6 на LAN 2,5 ГБ. Давайте відкривати. Це трішки в нас міні-PC S7. S7 – це в нас моделька. Давайте відкриваємо. Ах, цікаво самому. Що у нас там всередині? Поїхали. А як воно відкривається? Ну, виштовхуй. О, як завжди.
щільно запакований. Опа! Так, в нас тут аксесуари. Це що аксесуари? Які тут аксесуари? Є на різних мовах. Бачите, на яких? У нас інструкція. Це нам не цікаво. Нам цікаво міні-ПК. Ану, відкриваємо. Достаємо. Як його дістати нормально? О! Я вам можу сказати, це Beelink. Це Beelink серії SR під брендом. Це той самий Beelink. Та сама кришка, той самий хляст, та сама структура, архітектура. Це просто такий брат-близнюк. Ну, я ж кажу вам, що я на AliExpress теж посилання під відео на нього закину. Давайте його відкриємо, подивимося, що в нас під кришкою. Так, я готовий відкривати. Спочатку, дивіться, передня панель. Два USB 3.0, USB Type-C, отвір для навушників, кнопка вимкнення, вмикання-вимикання, скажімо так. 2,5-гігабітний LAN, USB Type-A на 2.0, USB Type-C – це Thunderbolt на USB 4, DisplayPort і HDMI. Дивіться, скільки тут отворів для охолодження. Це дуже правильно реалізоване, скажімо так, охолодження, бо у перших версіях цього Beelink були проблеми саме з тим, що не вистачало отворів. Давайте відкриваємо. Та-дам! Нас бачили, яка система охолодження. І саме що ми тут можемо зробити, це поліпшити за допомогою оцього M2 NVMe, ми можемо встановити сюди додатковий M2 NVMe інтерфейс. Ось така в нас плата охолодження. Давайте спробуємо зняти. Зараз подивимося, що в нас там понизу ще є. Давайте знімаємо інтерфейс охолодження. Тут воно ще так цікаво зроблено. Тут дивіться, що в нас є. В нас є тут M2 NVMe SSD. Ось такий. Під ним в нас Wi-Fi модуль. Дивіться, яка компоновка. Дивіться, яка плата класнюча. Це дійсно прикольна плата. І в нас ще й непогана пам'ять, яку можна поширити, я так розумію. Бо тут 16 плюс 16, можна поставити 32 плюс 32. Дуже нормально все зроблено. Це, я думаю, що це завод АЗВ. Я от просто впевнений. У мене навіть нема ніяких сумнівів. Давайте так відкладаємо. В нас ще є кріплення. Є гвинти. Є в нас ось такий блок живлення. Ну, це в нас для американського ринку. Є ще, посилання під відео можете знайти для європейського ринку. Звісно, посилання там є на такий самий. І є в нас тут ще два дроти HDMI. Чи один HDMI? Ні, один короткий HDMI, другий довгий HDMI. Тобто, таким чином в нас це зроблено. Адаптер живлення в нас 19 вольт, 5,26 ампер. Бо я так відразу не зрозумів. 5,26, думаю, що то воно таке. Так, все. Будемо вмикати, налаштовувати та просто-напросто вже тестувати. Перейшли. А знаєте, що я зараз роблю? Я зараз граю у CS2 на цьому міні-ПК. Праворуч у поверху екрану ви зможете побачити зараз. Ви зможете побачити FPS, вони трохи замала надпис, але нижче, ніж 100 FPS я тут не маю. При цьому тут, знаєте, які налаштування графіки? Зараз покажу. Ось, будь ласка, це середнє налаштування, це стандартно середнє налаштування, ось таким чином. Це звучить на Full HD. Іди сюди. Тепер 150, 160, 170 максимальні FPS я отримував саме на цьому міні-ПК, на цій встроєній графіці у CS2. Що, влучив? Ні, це не я влучив. Так, поїхали далі. 123, 120. Ось, про те, що я кажу. Дивіться, це не кіберспортивний ПК.
це все зрозуміло. Але купити там для себе, для дитини у якісь такі іграшки, наприклад, якщо він грає там у CS GO, цей міні-ПК впорається з цим. Бо тут нормальний процесор, з нормальним, а ну давай сюди, з нормальною конфігурацією. Давайте кого ще зараз пристрелимо і підемо, тут перекрито, і підемо з вами вже робити далі тести і огляд. Бо сьогодні ми пограємо у цікаві іграшки, потестуємо на цікавих іграшках, якщо ще когось ми тут... Все, ми награлися, давайте так, я такий собі Counter-Striker прямо. Будь ласка, наш міні-ПК. Ми бачимо, що це Ryzen 7840HS на графіці 780, 32 гігабайта оперативної пам'яті, 64. По відеоадаптерах ми вже казали, тепер диски. В нас стоїть, ось, будь ласка, SSD, це CT500P, якийсь там незрозумілий для мене, чесно кажучи, якийсь OEM диск. Ryzen 7 16 потоків. І мені, я хотів вам ще показати мережеві модулі. Ось вони, адаптери. В нас є AX200 на 160 МГц і, звісно, LAN на G45, у нас LAN-порт на 2,5 гігабіти. Якщо поглянути на саму специфікацію, то це 4-нанометровий процесор з кодовим ім'ям Phoenix, 16 МБ кешу третього рівня. В нас багатоканальна пам'ять. Ну, чому кажу багатоканальна? Бо заявляють, коли два канали, начебто в НДА працює два канали, хлопці, DDR5, може працювати у субканалах 4 канали на 32 біт. Якщо працює 2 канали 64, то у субканалах воно може працювати 4 канали на 32 біт. Далі в нас графіка, ну ми далі подивимось графіку. Бенчити CPU тут немає сенсу, бо такий собі бенчмарк. Я вам лише покажу, з яким процесором я міг би порівняти його у одноядерному тесті. За AMD Ryzen 5950X, 16 ядер, 32 потоки, ми бачимо, що в одноядерному тесті він практично однаковий, практично, навіть трохи швидший. Ну, звісно, у багатоядерному тесті той буде у два рази швидше, тому що в нього у два рази більше ядер. Тобто, ми бачимо, що за потужністю цей процесор саме такого рівня. Якщо брати GPU-Z, то ми бачимо, що це теж 4-нанометрова вбудована відеокарта. На DDR5, на шині PCI Express 16 4.0 і 4 ГБ на неї виділено. 128-бітна шина. Для чого може підійти даний комп'ютер? Звісно, іграшки – то такий варіант. Але ми ж повинні розуміти, що він може браузити, може програвати відео, ви можете редагувати відео. І тут в нас є для цього тест PCMark, підтверджений в нас скор, підтверджені в нас дані. Бачите, в нас стартовий показник 11053, це Essential, це ми оцінюємо відеоконференц-зв'язок, веб-браузинг, програвання онлайн-відео. І тут він впорується просто бездоганно. Він просто працює. Він просто шикарно працює. Далі, редагування документів, відкриття-закриття, робота з базами даних, з Excel, з написанням текстів, він теж впорається просто бездоганно. І стосовно цифрового контенту, то редагування фото без зайвих питань, без жодних питань. Редагування відео без рейтрейсингу, відразу кажу, бо це буде в нас тільки 1683, тобто там будуть проблеми. А на люту можемо редагувати Full HD відео, аж 47 FPS це буде на люту, перед просмотр. Для 4К він не підходить. Я відразу кажу, це неможливо. Але ви можете тут працювати з графікою, з відео, але з відео Full HD. 4К можна через проксі, але ж ви зрозумієте, що то за редагування буде. Якщо казати про тести ігрових можливостей, через 3D Max це 3244 бали, у 1080p це буде 70+ кадрів на Battlefield, Apex це буде 120+ кадрів, GTA 5 це буде 150+ кадрів, відразу скажу, це мінус 20%. Усе, рахуйте, буде реальне. RDR 2 буде 40+ кадрів, ну і в нас
Fortnite залишається, це буде 180 плюс кадрів. І, в принципі, можу підтвердити, бо у PUBG Mobile, якщо ви у PUBG Mobile, боже, у повноцінний PUBG, ми можемо піти в налаштування, у розширенні, ми грали на таких середньо-високих і низьких налаштуваннях. Це постобработка, давайте поставимо середні налаштування і подивимось, що в нас з цього вийде. Бачили, яка в мене легендарочка? Так, зовнішній вигляд. Це в нас інквізитор. Не тільки шапочка, увесь одяг. В PUBG, летимо. На середніх налаштуваннях ми зараз бачимо, ну, це такий собі псевдо-великий план. Давайте подивимось, що ми отримаємо при приземленні. Нам треба ще кудись приземлитися. Бо щось я стрибнув і не подивився, куди я стрибанув. Фігня. Ну, полетіли сюди, подивимося, що в нас тут є. Зараз 47, 48, 49. О! Ах, ви ж падлюки. Бачили, скільки їх? Ми тут тихесенько. Ну, зараз вони мене зільють, але FPS ми побачимо. 50, 60, ми стабільні 60 FPS на середніх налаштуваннях, навіть до 70, отримуємо. Ну, ми без звуку граємо, тому нас зараз дуже-дуже швидесенько зільють. І тут вже маємо, що маємо. Не зможемо ми тут з ними сперечатися. Ой, велосипед. Ну, це трохи не те, що я хотів, звісно. Пішли, зільємось. А ну, іди сюди. Куди ти пішов? Я без звуку граю. А ну, іди сюди. Ти де? Ой, блін! Що то за мишка довбана? О, ще один. Та ладно, скільки вас тут, хлопці? Все? Скінчилися патрони? Чим тебе добивати, а? О, підійде. Давайте зараз перезарядимо. Зовсім не працює ця мишка довбана. Нічого. Куди ти поповз? Ти сюди. Де він? А, ось він. Дух. Я ще когось і вбив. Ну, дивіться, 60 стабільних FPS можна грати. Давайте вже злити мене, бо мені потрібно йти тестувати далі. О, арбалет. Де там хто є? Хлопці, їх четверо було, а вон воно. Ой, я промахнувся, ну все, злив так злив. Але ви побачили, що на середніх налаштуваннях 60 FPS ми можемо спокійно грати. Давайте я запущу тест у Cyberpunk. Тут дуже крутий тест, і ми зможемо відразу, не граючи, побачити, який FPS ми зможемо отримати для нормальної гри. Я відразу скажу, що це приблизно там 40-50 FPS можемо на низьких, на середніх, без рейтрейсингу отримати. Давайте покажу. Чого мені подобається тестувати саме Cyberpunk, бо тут просто є тест для того, щоб ми могли запустити і подивитись. Низькі налаштування, без рейтрейсингу, будь ласочка, подивимось. До 60 FPS повинно доходити. І, будь ласочка, 52, 53, це на DirectX 12, 50. На цьому можна грати у Cyberpunk. Якщо поставити середні налаштування, ну, щоб була деталізація, трохи цікавіша графіка, то це буде 35-47 FPS. Ну, зараз теж проведу для вас тест, щоб ви розуміли. 53, ну, давайте дочекаємось. Відкрита локація. О, ну, давайте далі дивимось. 58, 57, така гранична до 60 FPS. Такий непоганий. Воу. Нормально, дивимось на результат. Ану, давай, показуй.
І ми з вами отримали максимально 61, мінімально 47 FPS. Можна грати? Можна, повірте, можна. Якщо поставити середні налаштування, ну хтось може хоче саме пограти з більш-менш деталізованою графікою, давайте подивимось. Це середніми якістю текстур, з усіма середніми налаштуваннями. 42, 44, 45, те, що я й казав, на середніх налаштуваннях. І бачите, в нас CPU нагрівся 76 градусів. Щоб ви розуміли, ну зараз ми покажемо вам ще, ніякого тротлінгу цей процесор не отримує зовсім. Ми не маємо тротлінгу. О, 55 FPS у деяких моментах. І що саме цікаво, він ну, гріється у межах такої норми. Бо в мене є Asus ROG Strix на AMD Ryzen 1 6-го покоління, інший 7-го покоління. І покоління і обидва гріються до 95 градусів. І це заявлено компанією Asus, що це нормальні показники. А тут воно навіть не нагрівається. Це я так сказав би про цей процесор. Мобільні процесори, це саме мобільний процесор, вони гріються більше. Давайте подивимось. В нас 47 FPS, максимально було 56. На цьому можна грати, дійсно можна. Далі, ну, можу вам показати ще тестування на Crystal Disk Mark, щоб ви зрозуміли. Давайте, запустив і трохи вам покажу, як воно в нас гріється. Бо тут навіть диск не нагрівається повністю. Він нагрівається на максимум 57 градусів. Це те, що я бачив. А швидкості, бачили які? 4981. Це класні швидкості для такого типу NVMe носія за таку ціну самого міні-ПК. Все, і впало. Було 57-47 стало. Блін. Чекаємо. Стало 51. Ладно, просто чекаємо. І ось ми бачимо з вами результат. 4981 на 3895. Просто класний результат для M2 NVMe. Просто класний. Якщо брати, наприклад, ту саму AIDA 64 і почати проводити якісь тести тротлінгу, ну тут знаєте в чому проблема, що сама AIDA не відображає температуру реальну CPU. Але жодного тротлінгу будь-який час проводьте, ви тут не знайдете. Такі це процесори. Бачите, що тут показує 36 на 36, постійно тут температура. Тобто тут немає сенсу його ганяти, нікуди цей графік в нас не подінеться. І якщо брати також у нас тести, ну, наприклад, якщо брати там CPU Queen, запустити тест швидкості цього процесора, ми побачимо, що він десь в нас ходить по балах, по синтетичних, між Core i9-11900K 8-ядерним і 16-ядерним Core i9-12900K. Звісно, тут треба враховувати те, що там і частота пам'яті нижча, і на 11900K навіть DDR4 була. Але це факт таке є. Бали нікуди ти не подінеш. Можна було б ще робити там безліч яких тестів мережі, але вони просто будуть нормальні і прикольні, тому що це ПК, по суті, 1.8. Так, 1.8. Тут 2,5 гігабітний порт, а Wi-Fi 5 ГГц працює до 800 Мбіт. Маємо? Що маємо? Давайте ще останній Horizon Zero Dawn запустимо, бо там теж такий нормальний тест, як і в Cyberpunk. Подивимось, наскільки він підходить для гри, цей міні-ПК у Horizon Zero Dawn. І будемо виходити вже робити висновки. Дуже хочу. Ну, вже усі побачили ці тести. Давайте, Horizon. Тут теж є прикольний тест графіки, бенчмарк. Запускаємо. Сам Horizon ставить нам низькі налаштування графіки, бо відеопам'яті замало 4 ГБ, але ми подивимося зараз, скільки FPS ми отримаємо. У такому масштабному тесті в нас у середньому 50 FPS. І, ви знаєте, відображається нормальна графіка. Я грав у Horizon на PlayStation 5, на ПК. І, чесно кажу, оце можна грати з такою графікою. І на 50 FPS ви зможете спокійнесенько пограти. Ладно, чекаємо далі. А тут доходить навіть до 60 FPS, коли там йдеться про якісь не дуже відкриті локації, хоча дуже великі у нас 56-57. Нормально. Середня 52.
Середнє 52, максимально 75, мінімально 34. Навіть нижче 30 не знизилась. І це говорить про те, що, звісно, можна у це пограти. Хлопці, виходимо та робимо висновки на цей міні-ПК. У якості висновків скажу, підходить для усіх варіантів роботи. Звісно, якщо ви хочете кіберспортивні якісь заходи, якщо ви хочете якісь дуже крутелезні іграшки, то на максимальних FPS з максимальною графікою це не для вас. Це такий початковий ігровий рівень з непочатковим робочим і розважальним рівнем, бо там все дуже-дуже круто. Ми рекомендуємо, посилання в описі під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.